Школа виживання. Розпалити багаття, зварити кашу та збудувати шелест, прожити в ньому добу сам на сам. Все це під силу юним пластунам. Протягом року хлопці здобувають знання та необхідні навички у корінному таборі рекурсія, а влітку застосовують усе вивчене на практиці. Мета табору – це є підсумок таборового року. Саме протягом року вони вчаться всяк практичним навикам в місті або на мандрівках, на таких дводенних, триденних виходах. А на таборі вони все це втілюють одночасно, місце для того, щоб поекспериментувати, спробувати себе духовно перевірити, на сміливість, на підкорення, тому що тут є чітка субординація, перевірити свої вміння там куховарити, вміння розставляти намети, ну, всі практичні навички, плюс навички, які стосуються саме загартування духу. Інтендант Сергій проводить для нашої знімальної групи коротеньку екскурсію територією табору. Це вони тут ночують, тут коридорчик, тут де вони складають свій одяг, і там речі їхні. Ну, тобто зараз тут ми вже більш трошки складаємося, трошки не прибрано, але, в принципі, все гарно. Тут намет двох молодших гуртків. Тут один, тут інший. Крім спартанських умов, звертаємо увагу на дисципліну. Життя в таборі відбувається за чітким розкладом. Поспати довше дозволяється лише як заохочення за певні здобутки. Постійно у нас підйом в 7 годин ранку, щоб все встигнути, розминка, потім приготувати сніданок, а так то я сьогодні став 8. І не важко вам це щодня в 7 ранку? Та ні. Ні? Нормально? Да. Ще в нас була теренівка, 2 прапори. А вдома ти зазвичай влітку скільки встаєш? Ну, десь в 12. Ну, це якщо ліг в 12. А тут скільки лягаєте? В 10. Те, без чого раніше не могли уявити своє дозвілля, мобільні телефони зберігаються у коменданта. Видають їх на кілька хвилин, раз на кілька днів, аби мали можливість сповістити рідних про своє пластунське життя. Зараз були складні умови. Батьки дуже переймалися, телефонували, то ми двічі за табір дали можливість перетелефонувати батькам. І сьогодні буде теж виданий телефон для того, щоб вони повідомили, коли не будуть вдома. Тому що це теж може трошки змінюватися. Кожен пластун у таборі знає свої обов'язки. І, зізнаємось, виконують їх завзято і без обговорення. Я ріжу м'ясо на засмажку. А що ви готуєте? Поки що я не знаю, інтендант не сказав. Доки Мирослав готує все необхідне для каші, Михайло та Влад слідкують за багаттям. Хлопці сьогодні чергують на кухні. Моя сьогодні функція – це слідкувати за вогнем, підкладувати дрова, роздувати, щоб воно не потухло. І якомога швидше закипів чай. Більшість дітей у таборі не вперше. 11-літній Нестор приїхав із сусідньої області. Я пластунний прихильник. Взагалі, у мене батьки пластуни і хрещений пластун. Ми всі з Кіровограду. А як потрапив сюди? Сюди потрапив. У нас, оскільки в Кіровограді такого самого корня нема, а тут пластуни друзі мого тата, то він мене до них послав. Мені сподобалось, я залишився в цьому корні. Хлопці розповідають, що тут не лише розважаються, а й вчаться дбати про себе та інших. Там ми самостійні, робимо все майже самі, і нас вчать все робити. А що ви сьогодні готуєте? Сьогодні у нас буде каша з зажаркою, рис, м'ясо з зажаркою і ще чай. А вдома як часто ти готуєш? Постійно. Поки мама на роботі, для вечерю готую. А от Сергій та Павло цьогоріч вже не в ролі учасників. Серед їхніх обов'язків – слідкувати за харчуванням дітей, їхньою безпекою. А ще усі свої знання про пласт передати молодшому поколінню. Табір мені дав самостійність. Я навчився більше практичного пластування. Це там розпалювати багаття, це там будувати шелести. Ну і я тут приїхав не сам навчатися, а більше як дітей навчити. Ну, то я більше приділяв часу їх навчанню. Коли ти учасник, ти просто виконуєш те, що тобі кажуть. А тут тобі якась велика відповідальність за цих дітей, і тобі треба за ними слідкувати, ще самому робити. І ще тебе, старші, як комендант, ще також заставляють. І тут набагато важче.
У них були інструктажі певні, якби з різних першої медичної допомоги, з виживання в лісі, стебірництва, якби. І ми зараз підсумовуємо це вже, якби вже передостанній день. Ми підсумовуємо все, що вони дізналися, якби в вигляді питань, потім це ми перевірили, і вони будуть знати свої відповідні результати. Та чи не найтяжчим із усіх завдань було збудувати в лісі шелест і прожити в ньому сам на сам добу. Більшість справилась на відмінно. Нестор показує свій витвір. Мій шелест, я в ньому ночував, зробив його дуже просто. Тут дерево, як бачите, рогоч, там поставив такого самого. Поклав палку, на неї трохи тонші, потім товші. І слой листя, аби, ну, якби капав дощ, він би стікав тут. І для маскування теж зробив. Там я залазив і спав. Не холодно було спати? Ні, спати було не холодно, я воно там розпилив багаття, воно мене гріло, там я готував їжу, ось в мене були дрова для багаття. І як довго тобі треба було самому тут протриматися? Потрібно одну добу. Цілу добу? Цілу ніч. А продукти ви брали звідти з собою, так? Ні, продукти ми самі повинні були шукати. Самі повинні були шукати? Так. Такий якби тест на виживання, так? Так. А ось Артем та Олексій у таборі вперше. Відтак ночувати в лісі наодинці хлопці ще не наважились. Хоча курінь із гілок збудували. Більше всього мені в таборі сподобалось, як ми вставали вночі. І в нас була спочатку зарядка, а потім ми працювали. Да. Що ви робили? Ми вішали щоглу для прапора, збирали дрова, розпалювали вогонь, готували їсти. Трохи спочатку, як морально було важко, йшли дощі, ми трохи в палатках сиділи, а потім, коли вийшло сонце, то ще хочеться залишитися, навіть додому не хочеться їхати. Друзів здобув тут нових? Так, нових друзів да. Здобув. А ще з чого ти тут навчився? Я навчився як розпалювати багаття, виживати в лісі, про першу медичну допомогу дізнався. Багато нового для себе. Шелест робив? Так. Да. Да? Ночував сам у лісі чи ще ні? Ні. Ні, ще вибачте. Страшно ще? Так. Да. Іван Колодницький із дітьми працює більше 12 років. Каже, подібні заходи допомагають хлопцям перевірити себе на сміливість, витривалість, вміння підкорятися. Крім цього, тут вони здобувають багаж знань та вмінь, які неодмінно знадобляться їм у повсякденному житті. Тут є можливість побороти свої страхи. От я вам показував вже. Це зв'язок того, що от наш і старший хлопець, який теж здавав цю вмілість, навик переночувати в лісі, побудувати шелест, він сказав, я чую 5 хвилин, як змія нібито язиком ці звуки видає. Каже, у мене такий страх був. Я ж собі поставив, він каже, я собі поставив мету, що я мушу побороти цей страх саме тут. І тут якраз нагода така. Ну, знаєте, люди притягують те, що вони, чим вони бояться. І він цей страх подолав тим, що знешкодив її дуже правильно. Він зробив рогач, зафіксував її голову. Ну, це була не змія, але для людини, яка боїться змій, це, повірте, дуже важко. Ми не вчимо їх в цьому, що потрібно там вбивати природу, але це, що подолати страх, і коли вони живуть саме в диких умовах, вони мають приготувати собі їжу. Тобто він відмовився від обіду, щоб сам собі приготувати цю їжу, щоб показати, що я такий зміг подолати свій страх. Це є, тут страх проявляється і можливість його побороти. Не всі діти поборять свій страх, але я вам скажу, що навіть діти, які схильні до таких тепличних умов виховання, тобто там з батьками дуже, тут на третій, четвертий день, якщо вони не виїжджають додому, то вони вже себе, ну, мусять подолати страх, вони не можуть не подолати його. Найбільшою винагородою для коменданта є прогрес учасників табору. Можливість порівнювати, як хлопці змінюються з кожною зміною. Більшість цих хлопців були минулого року вперше на корінному таборі. І, відповідно, цей табір у них вже другий, тому умови того, що у нас постійно з першого дня лив дощ, те, що всі мали перед останню ніч ночувати самі в побудованих шелестах, їсти свого зробленого посуду. І
90% справилися з цим завданням, то це є вже показник того, що вони дуже зміняться протягом року. Тобто перший табір, вони там 2-3 особи тоді змогло переночувати в лісі самими, а цей табір не змогло 2-3 особи. Пишаються юними пластунами люди, котрі фінансово допомагають табору. Я просто в захопленні від того, що роблять тут діти. Тим більше і дорослі пластуни. Вони займаються цим на волонтерських засадах. Я б особисто, мабуть, не змогла зробити всього того, що роблять вони. Тому що дійсно тут діти вже в ході своїх теоретичних занять закріплюють його на практиці. Дійсно долають якісь страхи, долають перепони. Я просто можу сказати, що я особисто пишаюся цими дітьми, що у нас є такі люди, такі діти, які займаються цими питаннями. Я, наприклад, особисто одна вночі ночувати в лісі, мабуть, би не змогла. Просто це страшно, це природньо страшно. Але діти долають це. І це дійсно виховання, виховання отого стержня, внутрішнього стержня. Отже, поки одні сперечаються, як виховувати справжніх чоловіків і патріотів України, інші люди вже це роблять – з натхненням і не зупиняючись перед труднощами. Альтернатива літньому відпочинкові дітей. 4 дні американські спортивні тренери вчили та розважали драбівських дітей. Перший у районі табір відкрила для хлопців та дівчат місцева християнська громада. Більше сотні малих драбівчан вчились спортивним танцям, футболу та баскетболу. Ми взяли досвід міста Золотоноші, які мали спортивний табір протягом останніх 13 років, і ми вирішили спробувати провести його у нас. Звичайно, працюючи над організацією цього табору, перш за все, ми шукали допомогу з-за кордону наших друзів з Америки, які тісно співпрацюють з нашою церквою. І ось, знайшовши команду там і підтримку від них, ми вирішили спробувати цей табір організувати ось тут. Дон Маркус в Україні не вперше. Ця поїздка для американки ювілейна, 20-та. Називає себе українською мамою. Серед 4 її дітей – дівчинка з Чигиринщини, яку вона удочерила. Тому про потреби нашої малечі жінка добре знає і вважає нашу країну своїм другим домом. Дізнавшись про наміри організаторів табору, одразу запропонувала свою допомогу. Сьогодні вона займається з малечою спортивними танцями. I love Ukraine. Actually, this is my 20th trip to Ukraine. So взагалі це моя 20-та подорож. I consider it my second home. So я вважаю, що Україна це мій другий дім. So the reason why I came to Ukraine this time is we wanted to do something different and do sport because most kids and adults love to do sports, even ladies like sports. І причина, чому я приїхала в Україну цей раз, ми хотіли робити щось інше, на відміну від того, що ми робили до цього, тому що всі діти люблять спорт, і навіть жінки люблять спорт. And so we brought our high school basketball player and we brought our high school soccer football coach. І ми привезли з собою тренерів, які викладають в школі з футболу і також учнів школи, які грають в баскетбол і також можуть бути тренерами. We brought experienced coaches, so it will be fun to teach the kids something maybe different and they can learn some new skills or we can learn some skills from them. Ми привезли тренерів, які мають досвід, і було б дуже добре, щоб ми від них щось навчились. І, можливо, діти, можливо, нас також чомусь навчать. Тренери, які викладають в американських школах футбол та баскетбол, навчали цьому і місцевих дітей. Дорослі сподіваються, що правила гри у спорті допоможуть хлопцям та дівчатам зорієнтуватися у подальшому житті. Навчають правильно сприймати поразку та робити потрібні висновки. Я прийшов сюди пограти у футбол, можливо, навчитися чогось нового у футболі, більше провести час зі своїми друзями. Скажи, будь ласка, ти думав, що спочатку буде важко? Ти думав, що прийдеш і зразу буде футбол? Ні, я займаюся футболом, я тренуюсь. Мені ці вправи не вперше, я не знаю, як їх робити. Коли ми думали про цей табір, ми думали, що наші діти можуть запам'ятати після того, як вони залишать наш табір. І в першу чергу ми сподіваємося, що наші діти навчаться
не лише як грати гарно в футбол, але, скажімо так, правила спорту, які вони можуть навчатись тут, вони могли перенести в своє життя. Якщо ти програв, це не означає, що ти повинен скласти руки. Якщо ти програв, це означає, що ти повинен навпаки працювати більше. Якщо ти зіткнувся з своїм суперником, це не означає, що ти повинен дати обов'язково здачу, але навпаки поступись, можливо, підтримай свого друга і так далі, тому подібне. Також ми взяли тему для нашого табору, яка називається «Ісус любить тебе». Ми віримо в те, що надія нашої України полягає в тому, щоб довіряти Богові. І ми хочемо навчити наших дітей любити Бога, любити людей, любити свою країну. Такий табір у Драбові відкрили вперше. Він тривав 4 дні. Протягом 2 змін тут з користю відпочили більше сотні дітей. І нехай не всі вправи і завдання давалися легко, чудовий настрій від спільної справи і можливість весело провести час на свіжому повітрі з друзями забезпечувалися на всі 100. Мені подобається тут танцювати. А ти для чого сюди прийшла? Гуляти з подружками, танцювати. Ти любиш такі заходи, так? Так. Да. А скажи, будь ласка, як ти дізналася, хто тебе привів сюди? Мене привела мама. Просто мені подружка моя сказала, що це, що буде тут табір. Залучити дітей до спорту, відвоювати їх у вулиці – основна мета організаторів табору. Юрій Федорюк визнає, що не все вийшло з першого разу. Але набутий за ці дні досвід допоможе наступного року удосконалити підготовку до організації дозвілля Драбівської юні. Були певні проблеми з школою, ми залишились, на жаль, без школи. Школа не відкрила свої двері для нас. Це нас засмучує, тому що табір, який ми робимо, ми в першу чергу робимо для наших дітей, в першу чергу робимо для того, щоб наші діти відволіклися від тієї ситуації, яка зараз у нас в країні. Робимо для того, щоб дати якусь радість, дати якусь надію. І школа – це те місце, де діти це повинні отримувати, де вони мали прийти в своє місце, де їм зручно. Але, на жаль, так трапилось, що ми залишились без школи, проте ми віримо, що все, що не робиться, воно є найкраще, тому ми сподіваємося, що, можливо, на майбутнє ми будемо краще співпрацювати і все, що ми робимо, будемо робити разом для наших дітей, для нашого майбутнього. Врешті організатори знайшли вихід та інших партнерів, які надали стадіон та спортивну залу для занять з дітьми. Ми вдячні представникам нашої влади за те, що вони нам дали стадіон без будь-яких проблем. Ми можемо проводити футбол на стадіоні, де дітям буде зручно, де є все необхідне. Також ми маємо чудовий спортивний зал в нашому будинку культури, який також отримали. Ми можемо ним користуватися і ми сподіваємося, що ми зможемо також, можливо, подарувати якийсь м'яч навіть для наших дітей, які в майбутньому можуть користуватися цим, чи то на стадіоні, чи то в нашому будинку культури в спортивному залі. Юрій Федорюк сподівається, що наступного року табір матиме продовження і гідну підтримку як з боку місцевої влади, так і громади. Яскравими, цілісними та творчими є гравці футбольної команди «Старт», що діє у місті Звенигородка. До речі, деякі юні спортсмени заради гри в улюблений футбол долають десятки кілометрів, що розділяють рідний дім та тренувальний майданчик. Серед них і Ярослав Мацюк. Хлопчина приїздить із села Рижанівка. Для нього відстань у 25 кілометрів не перепона, бо, зізнається, не може без футболу. Коли як воє і автобусом воє, батьки везуть. Наприклад, возять нас, і були проїзні квитки в нас, але вони вже в нас в автобусі в селі не їздять. Ми добираємося вже машинами, вже возять нас, даємо гроші, наприклад, якомусь водієві, щоб нас завіз, і приїжджаємо на тренування. А як часто ви їздите на тренування? Дуже часто, тому що без тренування ми не можемо жити, не можемо без футболу. Просто дуже часто, що їздив, бо треба більше опиту завжди набиратися і більше майстерності, щоб краще грати в футбол. Ярослав каже, що перед грою хвилюється, а потім з'являється такий командний дух, що готовий докласти максимум зусиль задля спільної перемоги. Це, як завжди, ж то хвилювання, бо без хвилювання не зіграєш, але все одно, коли заходиш зразу в поле, вже як, не хвилюєшся, вже ти хочеш за любого порвати за свою команду, щоб перемогти і бути завжди чемпіоном. Завжди дуже великий настрій, дуже гарний настрій.
У Дмитра Осадчого своя історія. Він теж, як і інші хлопці, дуже любить цю гру, однак виконує в команді і інші обов'язки. Я являюся гравцем футбольного клубу «Старт», але я ще адміністратор групи в соціальній мережі «Контакти». Там у нас всі новини, всі фотографії, всі результати з ігор, ну і таке там. Поздравляємо з днем народження гравців. Футбольний клуб діє не так давно, однак вже має в активі чимало перемог та нагород. І не лише обласного рівня. Дмитрові ж найбільше запам'ятались такі ігри. Гра проти Кременчуган в Лічовську. Ми тоді зайняли п'яте місце, ми виграли 5-4 в них. Ще ігри з Христинівкою, коли ми виграли 2-1. Це чемпіонат Черкас. Ну і все. Владислав Савенко професійно займається футболом 2 роки. За цей час не просто не розчарувався у грі, а й привів на поле молодшого брата. І сьогодні дає йому певні поради. Як капітан, намагається бути в усьому прикладом для гравців. Захотілося грати в футбол. Ну, батьки мене не заставляли. Там до нас прийшли спочатку, коли в перший клас був, то прийшли і питали, хто на футбол. Ну, ми пішли. На футбол захотів, попросив у батьків, вони відпустили мене на футбол. Ми дуже дружимо один з одним. Ми не б'ємося, не соримося, як сказати так. Сьогодні ці хлопці не лише по декілька годин на день професійно готуються до майбутніх змагань, а й мають певні девізи для підняття бойового духу команди. До речі, один із них пояснює, чому на їхній формі зображено лева. Лев, тому що ми леви, у нас в кричалці леви, тому ми леви. Ну, як символ, мабуть, сили, так? Так, мабуть, сили, швидкості. Проте так було не завжди. Далеко позаду залишився той час, коли хлопці відвідували дитячо-юнацьку спортивну школу. Вони теж грали у футбол, але переважно з місцевими командами на рівні району. Батькам, звісно, хотілося більшого. Тому за ініціативи Віталія Савенка, тренера і батька 2 дітей, було створено громадське об'єднання «Футбольний клуб «Старт». Практично за власні кошти було організовано все, що потрібно для того, щоб команда грала і перемагала. Проте зупинятися на досягнутому футболісти не збираються. Насамперед, працюють над тим, аби можна було грати на більшому полі. Поле там, де відбувається в нас тренування, воно нам не підходить по розмірах, так як воно заменшене, міні-футбольне поле. От, тому мною було написаний лист до районної ради, і районна рада якби прийняла рішення надати нам в користування земельну ділянку, яка знаходиться ззаді мене, на пільгових умовах. От. На даній ділянці, що знаходиться ззаді, вона має розмір 40x60, це дитячий майданчик, на якому ми плануємо тренуватись. Цей майданчик підготовлений, засіяний газон, чекаємо, щоб на ньому можна повноцінне тренування проводити, так як на тому дуже багато кочок. От, і не можна нормально тренуватися. Однак воно нам не заважає теж показувати достатньо високі результати.
діти досить такі дружні, от, і вони, в принципі, дисципліновані, не роблять ніяких таких необдуманих вчинків. На тренуванні вони не пропускають жодного тренування. Сподіваємося, що ці хлопці й надалі будуть займатися улюбленою справою, яка допоможе сформуватися їхнім характером та змужніти. Можливо, серед них сьогодні зростає майбутня футбольна зірка світового масштабу.